Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, маємо сьогодні ще один день, який наближає нас до перемоги. І я би хотів би з вами обговорити декілька тем, які стосуються різних сфер, в тому числі як України, так і Західного світу. Отже, нещодавно було дуже багато запитань, чому ж то так американці не хочуть нам давати ці атакамс ракети до хаймерсів. І от все це зрада. Ви знаєте, чесно кажучи, мене про це журналісти часто питають, і я завжди кажу, а що ще американці мають зробити нам замість нас? Слухайте, друзі, у нас є непогана ракетна система «Верба». Та, що була згорнута перед початком війни, і ті запаси, які були зроблені до приходу великого нашого стратега до влади, ті запаси, вони дали можливість їх використовувати на початку війни. Система дуже хороша, точна і досить непогана. В нас були інші ракетні програми, такі, які називаються «Сапсан» та «Борисфен». Це дуже ефективні ракетні програми, які, в принципі, майже були на виході, були заморожені і зупинені. Я думаю, що ті кошти, які нам допомагають нашій економіці виживати, західних партнерів, я думаю, що частина з коштів, які ми самі заробляємо, можуть скеровуватися в тому числі на дороблення і випуск готової продукції тих систем, які вже пройшли державне випробовування. І це могло би досить сильно нам допомагати. Тому, чесно кажучи, давайте не будемо шукати зраду. Тим більше не забуваємо, що американці теж уважно дивляться на навчання Китаю поблизу берегів Тайваню. А ракет «Атакамс» у них не так вже й багато. І це теж є факт. Тим не менше, повертаючись до тих же самих західних ЗМІ, ми бачимо, що зараз набуває обертів скандал в Британії, де одна із британських компаній більш як на 1 з лишнім мільярдів доларів відправляла різного електроніки і різного штибу там речей до Росії в обхід санкцій. І на цьому тлі дуже цікавими є заяви американських партнерів, які все-таки наполягають на підвищенні відповідальності за обхід санкцій. Це треба виявляти, ми можемо про це спостерігати, але дуже добре, якщо ми будемо допомагати західним партнерам виявляти ці речі, тим більше, що досвід у розслідуваннях в Україні є. Я маю на увазі сьогодні журналістів. Чому я так плавно перейшов на цю тему? Тому що нещодавно вийшов випуск наших журналістів, які провели розслідування і... А от зараз саме момент підписатися на мій YouTube-канал, поставити вподобайку, зробити репост цього відео, тому що інакше ми не переможемо хороших росіянців в інформаційному полі України. Так от, продовжуємо. Журналісти «Української правди» зробили чергове розслідування не про корупцію, а про закордонні паспорти російських агентів. Це розслідування в народі вже називається розслідування, його так називають «Діти лейтенанта Баканова». Це те, що не допрацьовувало СБУ Баканова, це те, що покривало СБУ Баканова, можливо, і сам Баканов. Я думаю, ми колись про це дізнаємося. Попередні розслідування щодо росіянських крутів ми вже не будемо обговорювати, тому що про них вже було досить багато сказано, я маю на увазі у СБУ та вищих ешелонах влади. А от росіянські паспорти у священнослужителів Російської церкви на території України – це є факт. І мені в цьому контексті дуже цікаво, якою ж буде реакція президента Зеленського в цьому контексті. Так, мені це цікаво, тому що по логіці, якщо пригадати алгоритм дій президента, він позбавив українського громадянства дуже багатьох людей. Наприклад, Коломойського, який досі перебуває на території України, як хто? Як іноземець? Термін перебування досить обмежений згідно законодавства України і має продовжуватися в силу тих чи інших причин. А яка ж причина, що Коломойського не видворяють, наприклад, в Ізраїль, де він вважається мільярдером і з багатою людиною в тих рейтингах як громадянин Ізраїлю? Цікаво. В той же час того ж самого Корбана не впустили до України, позбавивши незрозумілих причин українського громадянства і не надавши інформацію про існування в нього іншого громадянства. Теж цікаво. Так от, а що ж буде робити президент Зеленський з тими батюшками, які в нас мають росіянські паспорти? Нещодавно була непогана історія, коли деяких священнослужителів поміняли на наших хлопців на полонених. Хороша історія. Я думаю, що якщо добре СБУ попрацює, правильно зроблять весь алгоритм дій, то спочатку будуть кримінальні провадження, а потім будуть обміни. Або просто їх Зеленський
відпустить в Росію. От ми будемо з вами спостерігати, і дуже дякую журналістам, що вони роблять роботу досить непогано. От в цьому сенсі розслідування журналістські в нас, ну, я вважаю, файні. І на це хоч не хоч, але мусить реагувати Офіс президента Зеленського. Така історія, на яку я хотів звернути увагу. Ну і ще хотів би з вами поговорити, повертаючись до війни. Ми знаємо, що сьогодні йдуть бойові дії, але щось останнім часом використання стратегічної авіації росіянців фактично, ну, в квітні місяці, щоб то не злазити, ще не було, а за попередні місяці вони використовували авіацію там по 5, по 6, по 7 разів. Я говорю про стратегічну авіацію, стратегічні бомбардувальники, яких у них ще трохи того залізяча є. На моє глибоке переконання, вони економлять і готуються до нашого контрнаступу, тому нам потрібно бути уважними. І те, про що я говорив, наші системи ППО не зможуть нормально прикривати контрнаступаючі війська. Так, і стратегічна авіація, вона літає дуже високо, стінгером її не дістанеш, це факт. Тому треба бути уважними. А також нам потрібно думати, як ми будемо протидіяти отим російським керованим авіабомбам ФАБ-500, які вони зараз почали дуже багато де використовувати, в тому числі нещодавно. І, чесно кажучи, ми теж поки що їм не можемо протидіяти, бо вони скидають ті бомби за багато десятків кілометрів від лінії фронту, де просто так їх не дістати, тих льотчиків і тих їхню, ту їхню росіянську авіацію, яка це робить. Історія досить цікава, нам потрібно також з цього приводу думати, і, можливо, засоби ураження такого, на таких висотах, на таких дистанціях, окрім системи Patriot, потрібно мати на увазі, що в нас ця проблема є, і її враховувати, звичайно. Ну і ще буквально декілька тест про війну в контексті стандартів НАТО. Нещодавно було дуже багато списів поломано навколо законопроекту 4210, де, пам'ятаєте, ми всі говорили, що там є пропозиції Міністерства оборони обмежити військових до медіа, обмежити військових до можливості балотуватися, там, займатися політикою, обиратися там і бути обраними. Ну і дуже багато речей. Але там були такі речі, де під прикриттям стандартів НАТО, нібито цивільний контроль над військовими, впихувався як можливість, ну, перше, підпорядкування Залужного Резнікову, це я так зараз в прив'язці до України, також заступників Залужному має обирати парламент за поданням Резнікова, а командувачів родів військ має подати Залужний Резнікову, а Резніков Зеленському, а Зеленський вже має призначити. Ну, така історія, де хотіли залучити нібито і депутатів, і посилити можливість керувати Резніковим, керувати тим самим, скажімо так, генеральним штабом. Ну, десь так приблизно це виглядало. І зараз дуже багато людей кажуть, що це не добре. Так от, дійсно, це не добре. І реалії війни доводять, що не всі стандарти НАТО є дієвими і нормальними під час активних бойових дій. На жаль, вони показали свою недієздатність саме в цьому контексті. Ну, уявімо собі, летить якийсь там літак, і його треба вирішити заправити, і сидить Залужний, і замість того, щоб заправляти літак, він починає його з нього на ходу вигружати людей, тому що треба час для узгодження, щоб Резніков прийняв рішення і дав команду транспортному літаку, заправнику вилетіти і когось там дозаправляти. Ну, виходить, винегрет, коли дуже багато людей можуть керувати тими чи іншими процесами. Ну і інший варіант. Ну, уявіть собі, що генерал Залужний каже там комусь своїх там начальників родів військ, роби то-то-то-то. Він каже, так не ти ж мене призначав, я тут мене призначав Резніков і парламент, я буду робити те, що скажуть вони. Ну, може вийти винегрет. Тому нам треба тут бути дуже пильними і на це також звертати увагу. От декілька тем, які я хотів з вами обговорити на даний момент, як то кажуть, сьогодні. Тому ті, хто додивилися до цього часу, підписуємося, ставимо вподобайки, підтримуємо YouTube-канал за посиланням внизу, тиснемо того кнопку спонсорство, чи через PayPal, чи Монобанк. Ну, але саме головне, це репост цього відео, яке допомагає нам переважати хороших русських в медіапросторі України. Ми ще на один день, попри всі негаразди, ближче до перемоги. Слава Україні!